З 25 по 30 серпня на узбережжі Азовського моря у селищі Кирилівка проходив 9-й міжнародний турнір з боксу пам'яті майстра спорту СРСР Віктора Сердяєва. Цей щорічний турнір – один з найбільших. Взяти участь у ньому приїжджають не лише кращі молоді боксери України, а й гості із-за кордону. Цього разу, аби помірятись силами, на змагання завітали майже 180 найсильніших спортсменів з України, Білорусі, Молдови та Азербайджану. Місто Покровськ представляли два вихованці секції боксу Палацу культури шахтоуправління Покровське. Ребята готовились, ребята проводили двухразові тренировки, вез двох учасників, один неудачно виступив, один став першим. Максим Наумов став переможцем змагань у ваговій категорії 56 кілограмів. Особливість же турніру була у тому, що проходив він на відкритому повітрі. Ринг був встановлений у центрі Кирилівки, і всі бажаючі мали можливість подивитися бої. Благодаря тому, що він стремиться, у нього з'явилася якась цільова програма у себе в голові, він хоче показати спортивний результат, він хоче показати такий яркий результат. Був такий момент, це участь в чемпіонаті Європи у нього в цьому році в Болгарії. Виступив, звісно, неудачно, але зв'язано з тим, що противник був сильніше з іншої сторони. Ну, надіжда залишилась, ми працюємо над цим, ми працюємо над тим, щоб ще краще стати, ще совершенствувати. Боксом Максим займається вже 4 роки. Хлопець говорить, цей вид спорту для справжніх чоловіків. На турнірі я провів 2 бої. Перший бой боксував з боксером Серпіня в Київській області. Я виграв його впевненою перемогою. Второй бой боксировал с мальчиком с Мелитополя, Запорожская область. Я его тоже выиграл уверенность, счетом 5-0. И мне дали грамоту и медаль. Це вже не перша перемога Максима на таких престижних змаганнях. Він – дворазовий чемпіон України, учасник європейської першості. Максим цілеспрямований і налаштований і на подальші перемоги. Але тренуватись доводиться дуже багато. Тренировки усилені 6 разів в тиждень по 2 години. І коли ми готуємося до якимось зрелищним, грандіозним соревнованням, ми тренуємося іноді по 2 рази в день. Це з того стоїть, що якщо ти виграєш соревнування, у тебе гордість за себе, ти чувствуєш себе, що це того стоїть, що навіть такі складні тренування, ти все одно, вони оправдують себе. Зараз Максим готується до чемпіонату Донецької області. І якщо вдасться і на ньому вибороти перемогу, наступна сходинка – чемпіонат України.